Насправді я. Воно їжте. Так і піду помию. І з'їм. Букет номер 2. Да, Кася любить. Кася любить букетики. Не обов'язково їх зривати. Ми можемо понюхати і те, що є. Да, кисьонь? Да. Ми такі. Ми такі коти. Ми такі руденькі коти. Ми такі руденькі коти. Ми такі руденькі коти. Ми такі руденькі коти. Ми такі руденькі. Черненькі. Зуби покажи. Зубики покажи. Кася пішла далі. Всі края машини ходили. Я можу тебе повести до одної знайомої собаки. Я тут. Знайома собака на привізі. Я вже не кажу про іншу техніку, але ти так хочеш нарватися, що, мабуть, ми спробуємо сходити до собаки на цепу. Рідіна, ти все-таки хочеш до собаки? А шкода, тут панорамне містечко, там у нас уже і сонце майже зайшло, а Кася хоче блудити, вона точно хоче дійти до тої злої собаки. Ми пішли, пішли, я обов'язково тебе там познімаю, просто знаю, як верещить той пес, а ти не знаєш. А ти що не знаєш? Та що дівчинка неопитна. Подивишся, як холодильник працює. А там за кукурузою схований холодильник. Да. Там машина вантажиться. Да. Все не просто так. А тобі цікаво, да? Ну, Кася. Дивись, щоб ти за ікою не лишилася, ти. Любитель техніки. Виявляється, ти любиш не тільки техніку, а й виробничі процеси. Хорошо. Так і запишем, Кася. І про процеси запишемо. Да. А я тебе кисьом попереджав, що там страшні собаки, страшні холодильники. А ти все ж хотіла подивитися сама. Ну, подивилася? Я кажу, нафіг. Ми краще підемо потрошку додому. Ну, може тут ще по чужих дворах понишпиримо, да? Я тебе піймаю і викину з чужого двору. Так що давай, не виділимося. Еме. Помаранчевий кіт над помаранчевим колесом. Закрасиво він цього разу сюди заліз. А все інше ви вже тисячу разів бачили. Спробуємо знайти собаку в темряві. Майже темрява. На нас спустилася. Такими підозрілими хмарками. Що вони так згущаються, що вже, мабуть, чи не пора робити ноги, щоб оце нам все на голову не впало. Холодне і мокре.